Також сьогодні повідомимо вас про те, які ремонтні роботи проводились у Бродах до відзначення Дня міста. І хоч, як ми вже розповідали, помпезних заходів не було, все ж певні урочистості відбулися. Та й взагалі, у будь-який період наше місто має виглядати доглянутим та красивим. Отож, про ремонтні роботи у місті і не тільки – далі. Активний ремонт у центрі нашого міста неможливо не помітити. В рамках реконструкції площі Ринок прокладають каналізаційні колектори, потім наступного року замінять асфальтове покриття на бруківку. І зрештою ми побачимо площу Ринок в оновленому вигляді. Цього року ми маємо виділено 2 мільйони гривень. Звісно, проєкт дуже дорогий. Загальна вартість проєкту – 36 мільйонів. Цього року ми освоїмо 2 мільйони. Тут, на цьому участку дороги, ніколи не було ливневої каналізації. Звісно, треба будувати міняти комунікації, робити ливневку для того, щоб потім дорога була такою, яка вона повинна бути, щоб можна було забрати звідси воду. Водіям доведеться тимчасово об'їжджати місця ремонтних робіт. Про це повідомляють відповідні дорожні знаки. Проте сама реконструкція площі триватиме ще й наступного року. Цього року є недовиконання бюджету велике. У зв'язку з пандемією більше коштів ми не можемо залучити ні з державного, ні з обласного бюджету, хоча нам обіцяли, що долучаться до співфінансування. Наразі лише прокладають каналізацію від вулиці Золотої до Дитмайданчика, а от на вулиці Гончарській і не лише тут каналізацію змушені чистити майже щотижня. Ну то просто мешканців, я голови СББ. Проведіть бесіди, зробіть збори, проведіть якісь бесіди, що були з людьми. Де то страшне. Не можна дати ради. У мене від механічного заводу до пекарні, все місто, ну, у нас от троє чоловік. А тієї роботи, тим більше вчора не визивали, а нині то вже четвертий адрес. І Весело мали, і Площа Ринок, і четвертий адрес. І ще маємо їхати на Богуна. Місцеві жителі скидають туди усякий непотріб та сміття. Чого тут тільки не знаходять. Майже щотижня сюди приїжджають. Долокували і великій бродівській синагозі, що знаходиться поруч. Звідси також вивезли чимало сміття. Тепер тут майже чисто. Провели освітлення й на території іншої пам'ятки Бродівського замку. Тут втілюють громадський проект. Наразі парк поруч з замком вже освітлений та має нову доріжку. Нове дорожнє покриття буде і поруч з ДНЗ номер 7. Тут ремонтується вулиця Марка Вовчка. Мешканці довго чекали на ремонт цієї вулиці, зважаючи на те, що на цій ділянці постійно була проблема з підтопленням, то робіт взялися комплексно. Спершу прокладають дощову каналізацію та встановлюють колодязі. Уже демонтували частину бордюрів, вулицю викладуть бруківкою та облаштують тротуари. Матиме нові вікна і Бродівська міська рада. Замість старих дерев'яних тут поставили нові енергозберігаючі. Завершується капітальний ремонт оновленого офісу Центру надання адміністративних послуг. Вже майже завершені внутрішні будівельні роботи та облаштування фасаду будівлі. Розпочато благоустрій території перед входом у приміщення. Під керівництвом міського голови Анатолія Белая чоловічий колектив міської ради провів роботи із спорядкування території біля оновленого офісу. Вони облаштували чорноземом зелені острівці перед ЦНАПом. Відкрити його заплановано до кінця року. Тут люди зможуть швидко в сучасних та комфортних умовах отримати понад 170 послуг. Тривалий час бродівчани потерпали через калюжу на вулиці Пушкіна. Найбільше проблем виникало під час дощів. Коли затоплювали проїжджу частину, були незручності як для пішоходів, так і для водіїв. Щоб дощова вода краще стікала на проблемній ділянці, встановили два колодязі та дощоприймальну решітку. Недобудований садок у Бродах демонтують. У першу чергу ліквідують аварійно небезпечні ділянки, очистять територію від будівельного сміття та дерев, які виросли на цих руїнах. До роботи були залучені підприємці, які допоможуть у демонтажі. Присутні окреслили основні складнощі, які можуть виникнути в процесі розбору недобудови. Після першої черги робіт заплановано розібрати залишки будівництва та звільнити територію від потенційно небезпечної споруди. Відбулись заходи в рамках відзначення Всесвітнього дня прибирання. Працівники Національного природного парку «Північне Поділля» долучилися до проведення щорічної акції до Міжнародного дня чистих берегів. Під час проведення акції було очищено від сміття берег річки Стир від села Суходоле до села Пониковице, лісові масиви поблизу сіл Дубина та Тищуки Бродівського району і Олеської селищної ради. Старшим науковим співробітником НПП «Північне Поділля» Володимиром Батученком було прокошено 50 метрів
прибережної смуги річок Слонівка та Стир, витоки якої знаходяться у Львівській області. Працівники Бродівської районної ради та Бродівської райдержадміністрації взяли участь у щорічній акції до Всесвітнього дня прибирання зелених зон та благоустрою територій. Цей день пройшов під гаслом «Побачив – прибери». З дотриманням карантинних норм та обмежень, учасники акції очистили від сміття території навколо пам'ятника скорботної матері та території інклюзивно-ресурсного центру. У неділю 20 вересня у селі Підгір'я Бродівського деканату відбулась архієрейська божественна літургія та освячення іконостасу. У цей день святкове богослужіння очолив єпископ-помічник владика Петро Лоза у співслужінні запрошених священнослужителів. Після богослужіння адміністратор храму отець Андрій Семенюк склав слова подяки всім присутнім. У Бродах та Підкам'яні розпочав свою роботу магазин «Соціальна хатка продуктів». Тут кожний зможе придбати продукти першої необхідності без націнки. Робочі дні двічі на тиждень – п'ятниця та субота з 11 до 15. Також у соціальній хатці продуктів безкоштовно можуть отримати пакет допомоги багатодітні сім'ї та одинокі пенсіонери. У Бродах поліцейські затримали зловмисника, який погрожував таксисту зброєю. Предмет, схожий на пістолет марки «Флобер», поліцейські вилучили. Постраждалих внаслідок події немає. Правоохоронці встановили, що раніше судимий 31-річний мешканець одного сіл району погрожував 35-річному таксисту фізичною розправою та пістолетом. У Бродівському районі школяр на мотоциклі зіткнувся з бетонною огорожею. 16-річний мешканець Бродівського району кермував транспортним засобом, не маючи посвідчення водія. Не впорався з керуванням, виїхав за межі дороги та зіткнувся з бетонною огорожею. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Літовище Бродівського району. Внаслідок ДТП школяр, учень 11 класу, отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований у лікарню. За фактом, слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частини 2 статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють усі обставини ДТП. Проводиться досудове розслідування. У Бродівському районі у селі Конюшків під час проведення робіт на власній присадибній ділянці на відстані 10 метрів від житлового будинку виявили артснаряд. 22 вересня піротехнічною групою 2-го спеціального центру швидкого реагування ДСНС України 8 боєприпасів вилучено та знищено встановленим порядком. Головне управління ДСНС України нагадує, що боєприпаси часів Другої світової війни, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. 19 вересня 2020 року у місті Новояворівськ відбулися обласні змагання з шахів в рамках проведення 29-х обласних ігор Львівщини. Участь у змаганнях взяли команди Струскавця, Стрия, Нового Роздолу, Самбора, Червонограда, Щерецької ОТГ, а також Миколаївського, Турківського, Жидачівського, Бродівського, Пустомитівського, Сокальського, Стрийського та Яворівського районів. Команду Бродівщини представляли Яремчук Наталія, Рушинець Іван та Медведик Василь. За результатами змагань команда нашого району виборола третє призове місце. 20 вересня на футбольному полі стадіону «Ювілейний» у місті Броди відбулися спортивні змагання з міні-футболу в єдності «Майбутнє України» за участю 4 футбольних команд, а саме ФК «Броди», «Шахтар», «Колос» та «Підкамінь». За результатами проведених матчів перемогу здобула футбольна команда «Шахтар». Друге місце вибороли гравці футбольної команди «Броди», третє місце посіла футбольна команда «Колос», а четверте місце у турнірній таблиці посіла футбольна команда «Підкамінь». В рамках проведення 29-х обласних ігор Львівщини у місті Сокаль відбулися змагання з баскетболу 3x3. Взяли участь у змаганнях 13 чоловічих команд та 8 жіночих серед районів міст та ОТГ Львівської області. Команду Бродівського району представляли Березюк Софія, Гаврилів Богдана, Сакатюк Марія, Наконечна Тетяна, Чобіт Андрій, Доленюк Сергій, Годима Юрій, Романюк Микола. Хоча наші команди і не здобули призових місць, проте гідно представили наш район на обласних змаганнях. У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша 13 вересня відбулися фінальні ігри відкритого кубку Бродівського району з волейболу серед чоловічих КФК, який розпочався ще березні 2020 року, проте не був завершений раніше у зв'язку із карантинними обмеженнями. У фіналі зустрілися команди «Рута» в Білявці та «Нафтовик Броди». З рахунком 3-0 переконливу перемогу здобула команда «Нафтовик Броди».